І 4 роки тому цього дня останній український воїн пішов із захопленого бойовиками Дебальцево. Російські танки, важка артилерія, ракетні комплекси. Аби взяти у вогняне кільце українське місто, бойовикам довелося застосувати усе наявне в них озброєння. Цілий місяць наші військові, попри безперервні обстріли з боку окупованої Горлівки, Єнакієвого, Алчевська та Стаханова, стримували ворога від вторгнення вглиб підконтрольної Україні території. Лише за офіційними даними, тоді в боях за Дебальцеве загинули майже 150 українських військових, близько 300 зазнали поранень. На терміновому засіданні РНБО вирішили вивести з оточеного міста українські війська. За даними Міноборони, під час виходу з Дебальцівського кільця загинули 13 наших військових, 157 зазнали поранень. Прийнято було рішення вийти з Дебальцева. Наскільки змогли, настільки вийшли. Тримались там чисто на героїзмі воїнів. Керування було не зовсім. На той час у нас армії практично не було. Були якісь напівозброєні, одягнуті. Дебальцево тримали дуже важко. Ворог кинув туди всі сили. Своїх не жалів.